Прем'єрське крісло захиталось. Вже у жовтні в українському уряді прогнозують чергове оновлення. А саме відставку Дениса Шмигаля і його уряду. Про це в інтерв'ю заявив народний депутат від «Слуги народу». Чи можуть ці прогнози збутися? Якщо так, то кому пророкують міністерські крісла та крісло голови вже третього уряду за президентства Зеленського? Аналізуємо разом. Міністри на вихід. Як часткова заміна міністрів, так і заміна, можливо, заміна прем'єра. Народний депутат від «Слуг народу» Олег Дунда шокував заявою. А коли прем'єр, то відповідно технічно замінюється весь Кабмін. Такі варіанти дуже ймовірні. Деяка кількість міністрів все ж таки залишиться на своїх посадах. Депутат пояснює, завданням чинного уряду був розвиток економіки під час коронакризи. Тепер України інші виклики. Тому цілком можлива повна заміна Кабміну. Серед можливих кандидатів на новенького у прем'єрське крісло називають двох. Наразі є дві найімовірніші кандидатури на цю посаду. Це пан Чернишов, який очолює Міністерство розвитку громад і територій, і пан Любченко, який наразі є першим віце-прем'єром. Утім, слова нардепа Олега Дунди одразу спростували колеги. Хто це заявив? Дунда. Давайте спитаємо, пан Дунда. По прем'єру точно це фейк. Слуги народу запевняють, відправляти увесь уряд Шмигаля і самого прем'єра у відставку не планують. Повного зміни не буде. Я оцінюю як дуже мінімальну можливість зміни усього уряду одночасно. Це швидше будуть такі точкові посилення в окремих відомствах. І якщо не повністю, то частково. Кадрових ротацій у Кабміні не уникнути. Можливі відставки. Є міністри, до яких є запитання, до деяких і в мене особисто. Є ті, хто, можливо, самостійно піде у відставку, а є ті, хто добровільно-промисловому форматі може залишити кабінет міністрів. Найбільше крісла хитаються одразу під трьома міністрами. І першим потрапив у немилість міністр оборони Андрій Таран. Після візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки стало очевидно, що його відставка неминуча. Ті зауваження, які я чую від профільних комітетів, швидше стосуються роботи, наприклад, оборонного блоку. Підігрівають тему нещодавні звільнення трьох заступників Тарана. У нас доволі амбітні цілі після підписання низки угод з Сполученими Штатами. І має бути дуже і дуже сильна команда в оборонній сфері. Політичний експерт Олена Морозова певна, на Банковій вже точно знають, кому планують передати оборонний блок. Найшвидше цю посаду запропонують нинішньому очільнику Укроборонпрому Гусєву. Наступним може втратити посаду віце-прем'єр-міністр, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський. І нарешті третій кандидат на виліт – міністр соцполітики Марина Лазебна. Найімовірніша кандидатура замість пані Лазебної, безперечно, пані Третьякова. Є декілька варіантів відставки міністрів. Перший – міністр подає заяву за власним бажанням. Інший сценарій – ініціювати відставку можуть депутати або ж сам президент. Я вважаю, що проблема тих чи інших наших міністрів в тому, що вони починають багато говорити, коли нічого показати. 20 вересня очікується засідання фракції «Слуг народу», де й має вирішитись, кого з міністрів таки відправлять у відставку, а хто утримається в кріслі.